Віктор Цой – людина, яка сформувала ціле покоління, в тому числі і моє, і ваше. Він в одній з своїх пісень такі слова співав, написав. «Тот, хто сел в седло, того вже не остановить. І тот, хто почав говорити, тот вже не замовчить». Коли ми зліземо з седла, коли ми зліземо з цього коня революційного, і коли ми почнемо говорити зрозумілі речі, прості, про складні явища, а саме про те, в якій країні ми хочемо жити. Адже Україна може стати локомотивом сьогодні взагалі змін на європейському просторі. Революцію, це доказано, і не я сказав, революцію не можна зупинити, не строїти собі ілюзії. Да? Її треба моментально закінчити тільки. Да? Що стосується другого, ви відверта людина. Да? От я вам одне запитання хочу спитати. Здесь вопроси задаю я. За кого ви будете голосувати на цих виборах? За переможця. За переможця. Да. Професіонал завжди залишається і тоді забудьте ці фільми, забудьте. Смотрите їх вечером тихонечко, вам, якщо розрішать їх смотрети, может быть, в конце дня под одеялом, да? Тогда все ваше переустройство сводится к переустройству, знаете чего, болтовни. На самом деле вы не хотите новой Украины, вы все боитесь чего-то, вы боитесь выйти из себя, боитесь сломать себе раба и боитесь сделать, давайте вот только что мне сказали, давайте окончательно решим вопрос, давайте выберем один раз Рабиновича и посмотрим, что с этого получится.